Заступник міністра оборони України генерал Володимир Гаврилов припустив, що Збройні сили України зможуть повернутись до окупованого Криму до кінця грудня цього року. А уся війна, розв'язана Росією, може завершитись до весни наступного. Це флаги знімем, сожжем, розтопчем. Ольга. Дальше то що, Віталь Тойович? Ну, крім популізму. Так, дальше що? Про це він сказав в інтерв'ю Sky News. На запитання, чи робить успіх звільнення від росіян стратегічно важливого Херсона, що був під окупацією понад 8 місяців, більш вірогідним досягненням інших цілей, зокрема повернення Криму, Гаврилов відповів: «Це питання часу, і, звичайно, ми хотіли б зробити це раніше, ніж пізніше». За його словами, цьому може сприяти подія «чорного лебедя», щось непередбачуване, наприклад, крах режиму Путіна. Також він не виключає і військовий варіант з якоюсь комбінацією сил, ресурсів і чогось іншого. «Ми можемо зайти в Крим, наприклад, до кінця грудня. Не виключено, що так воно і буде», – додав він. Гаврилов переконаний, що українські війська будуть продовжувати воювати взимку, не збавляючи темпів попри виснаження, оскільки будь-яка пауза в операціях дасть російським окупантам більше шансів поновити свої запаси і ввести підкріплення. Висловлюючи думку щодо того, коли може закінчитись повномасштабна війна, заступник міністра оборони наголосив, що йому як військовому важливо бути готовим до тривалої боротьби, якщо Росія може організувати підкріплення. Звичайно, в такому випадку війна затягнеться, але моє відчуття таке, що до кінця весни ця війна закінчиться, сказав він. Слава Україні, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події, які без сумніву вплинуть на розвиток нашої історії в найближчі місяці. Зокрема, йдеться про зустріч на острові Балі, під час якого були зроблені надзвичайно важливі висновки, зокрема і у Пекіні. Також будемо аналізувати геноцидальну російську практику, зокрема, йдеться про знищення об'єктів нашої критичної інфраструктури. Нашими гостями будуть колишній радник державного секретаря Сполучених Штатів Меттью Брайза та політолог Андрій Піонтковський, який перебуває у Вашингтоні. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор Досправ Європи та Євразії у Раді національної безпеки Сполучених Штатів Меттью Брайза. Вітаю вас, пане Брайза, в студії телеканалу «Еспресо». Пшеводув. Російська ракета, радше всього, вбила двох людей. Так, і ми розуміємо, що цей інцидент надзвичайно потужний, бо він міг би мати надзвичайно великі наслідки. В будь-якому разі розуміємо, що ситуація загострилась настільки сильно, що може рано чи пізно бути задіяна 5-та стаття Євроатлантичної хартії. Ми не знаємо точно, що сталося. Президент Байден повторив коментарі президента Польщі Анджея Дуди про те, що це точно не був напад на Польщу. Принаймні так сказав президент Дуда. І президент Байден сказав, що докази на сьогоднішній день вказують на те, що це не була російська ракета, а випущено її було саме в Україні. До речі, провівши своє дослідження, переглянувши різні розмови в Твіттері, дехто доходить висновку, що ця ракета була на озброєнні України, а не Росії, мовляв, хто там знає. Я дуже уважно слухав, що сказав з цього приводу президент Зеленський. А саме, що він отримав звіт від української протиповітряної оборони, де сказано, що це була не українська ракета, і він збирається повірити їм на слово. І це логічно, адже він є головнокомандувачем Збройних сил України. І все ж він також сказав, що чекає на додаткову інформацію. Я думаю, що рацію має генеральний секретар НАТО пан Столтенберг, який сказав, що навіть якщо ця ракета була українською, Україна не винна. Натомість вся вина лежить на плечах Росії. Якщо Україна випустила ракету протиповітряної оборони і вона потрапила на польську територію, то це тільки тому, що Росія нападає на Україну. Отже, жодної провини України в цьому немає. Я також вважаю, що ми знаємо, що це був ЗРК С-300, і ми також знаємо, що Росія перепрофілювала ЗРК С-300 для наземних атак, оскільки у неї закінчуються інші високоточні керовані ракети класу «Земля-Земля». Тож я все ще допускаю можливість того, що це могла бути Росія, яка випустила С-300. Але свідоме попадання на польську територію було б надзвичайною провокацією. З огляду на те, яким було російське заперечення, мої інстинкти підказують мені, що в цьому випадку міг бути і нещасний випадок. Водночас цілком можливо, що це могла бути і провокація. Росія тоді все ж випустила понад 100 ракет по українській території,
Тож ймовірність того, що конфлікт перекинеться на територію НАТО в Польщі, уже відчувається практично. Ну, я не хотів би бути так званим поганим пророком, але в будь-якому разі розуміємо, що подібна провокація може повторитися. За інших обставин та чи інша ракета може заблукати і вдарити в той чи інший населений пункт Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Словаччини чи Чехії. Так, ніхто не застрахований від подібного, тому що триває війна, і росіяни останніми днями ледь не по 100 ракет випускають по нашій території. І, відповідно, хотілося би розуміти, чи хтось скаже публічно чи не публічно Путіну «стоп». Сполучені Штати в певний момент сказали Путіну зупинитись. Мій колишній начальник у державному департаменті Білл Бернс, який зараз очолює ЦРУ, нещодавно був в Анкарі, де зустрічався зі своїм російським колегою Нарішкіним. І за повідомленням ЗМІ, директор Бернс сказав, що вони не повинні навіть і думати про використання ядерної зброї. Я не знаю, що ще конкретно він сказав, але загальний тон був спрямований на те, щоб це зупинити. Витрати для Росії будуть колосальними, вони вже є надзвичайно високими і будуть і надалі лише зростати. Так, теоретично це могла бути провокація з боку Росії, щоб перевірити нашу рішучість. І наступним кроком можуть бути напади на будь-яку з країн Балтії або навіть на Польщу чи Чехію. Але якщо станеться хоча б один подібний напад, я думаю, що реакція Сполучених Штатів, Польщі і решти країн НАТО буде значно відрізнятись. Будьмо відвертими, ніхто в НАТО і ніхто в Росії, сподіваюся, люди там ще не збожеволіли, ніхто не хоче, щоб була застосована стаття 5 і щоб настала третя світова війна між НАТО і Росією. Незалежно від того, що говорить російська пропаганда, попри безглузду заяву посла Росії в Організацію Об'єднаних Націй, попри заяву колишнього президента і прем'єр-міністра Медведєва, попри вигуки, що ці повідомлення із Заходу є провокацією, щоб спробувати втягнути НАТО у війну, що просто смішно. Тверезомислячі люди в Росії розуміють, що стаття 5 буде катастрофою для Росії, так і для всього світу. Тож думаю, що всі сьогодні колективно зітхнули з полегшенням, що Росія, можливо, не мала наміру нападати на територію НАТО. Але якщо це повториться, стане зрозуміло, що це не просто збіг. Я пригадую свій досвід роботи в Білому домі 11 вересня 2001 року. Перед нашою першою ранковою зустрічю ми побачили, як перший літак влучив в одну з веж-близнюків, і ми всі тоді подумали, що це був жахливий нещасний випадок. Ми провели нашу зустріч, я вийшов і знову подивився новини і побачив, що уже другий літак влучив у вежі-близнюки. І ми одразу зрозуміли, що це була навмисна терористична атака. Так само було б, якби стався ще один такий напад на польську територію. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.